Олександра Кузьміна працює оториноларингологом у приватній клініці з Запоріжжя. Дістатися до роботи з Шевченківського району до центру міста після впровадження карантинних заходів для неї стало суцільним випробуванням. Нещодавно колеги познайомили лікарку із новою соціальною ініціативою «Підвези медика на роботу», котра запрацювала у декількох популярних соціальних мережах та месенджерах. Відтепер дістатися до клініки зранку або ж повернутися додому після зміни, за словами жінки, стало значно легше. Долати цей транспортний колапс нам допомагає група, яка створена в месенджері Telegram та Viber. Там усі небайдужі водії нашого міста допомагають медичним працівникам доїжджати до робочого місця та додому. Соціальною ініціативою «Підвези медика на роботу» Олександра скористалася двічі. Послуги з перевезення водії надають безкоштовно. Аби взяти участь у цій акції, варто лише підписатися на відповідний телеграм-канал або ж знайти його у Вайбері, каже жінка. Заходимо в групу, де сообщення, ми вводимо хештег, значок, решітка. Перше – це вводимо, чи водій ми, чи медик. В даному випадку я медик, тому пишу «медик». Далі я вказую, що це сьогодні. Наразі у нас 14, нехай буде 30. І знов ставимо хештег та зупинки, звідки ми будемо їхати і куди. Телеграм-канал «Підвези медика на роботу» існує менше тижня. Втім, вже налічує майже 2000 підписників. Поки медиків тут трохи більше, ніж водіїв, тож з підвозом на роботу щастить не завжди, каже Олександра. Цього разу на реакцію водіїв жінка чекала з 9 ранку до 14 години. Хотіла дістатися із центру міста, де працює, до Хортицького району. Попутники не відгукнулися. Тож знімальна група Суспільного Запоріжжя вирішила сьогодні підтримати соціальну ініціативу і допомогти Олександрі дістатися з роботи додому. Взагалі це потрібно, такі заходи обмежувати у транспорті кількість людей? Я як медик, як лікар вважаю ці межі, хоча вони і дуже незручні для містян, але вони мають бути. Це обов'язково, це важливо, це треба, бо в перспективі це зберігає здоров'я наших мешканців.